Справжній скандал спалахнув на курорті Буковель. Черкащанин відправив військовослужбовця у його Бахмут. За лічені години це відео облетіло усі соцмережі. Зневага до захисника обурила тисячі людей. Чим закінчився конфлікт, знає наша Наталя Фармус. Звідки? З Бахмута. Ну? О. Ці кадри з готелю у Буковелі облетіли всю країну. Відпочивальники з пивом у руках скандалить із військовим медиком. Олександр тут, на гірськолижному курорті, проходить реабілітацію. І вчора я чув, що ЗСУ – це худоба. Сьогодні також ЗСУ називали не дуже добрими речами. За лічені хвилини тисячі переглядів. Українці швидко ідентифікують ім'я відпочивальника. Ним виявився бізнесмен Олександр Фатула. Раніше займався виготовленням алкогольних напоїв. Нині – співвласник компанії, що займається оптовою торгівлею. Олександр живе на два міста – Черкаси та Київ. І згідно із даними реєстру судових рішень має щонайменше три судимості – за виготовлення сурогату та водіння в нетверезому стані. Ми намагалися додзвонитися Олександру марно, тож пішли шукати чоловіка у його рідних Черкасах. Сусіди Олександра кадрами сварки на курорті шоковані. Та жуть. Ми ж його знаємо з такого. Я зразу і не впізнала. Потім думаю, ні, такого совпадіння не може бути. Я його пам'ятаю, пацану. А були здивовані, що це він такий скандал потрапив? Так, ми здивовані. Дружина Олександра одразу після інциденту опублікувала відео, де стала на захист свого чоловіка. Певна, його спровокував військовий. Просто підходив, провоцировав. То йому не нравилось, як ми муж на нього смотрим. То ще щось, не знаю, що він воєнний. Сторінка Юлії рясніє фотографіями з відпочинку як в Україні, так і за кордоном. Користувачі звернули увагу на знімок з Єгипту, датований грудня минулого року. На фото чоловіча та жіноча руки. Коментатори підозрюють, то Олександр з дружиною та гадають, як чоловік виїхав за кордон під час воєнного стану. Ми звернулися із цим питанням до Держприкордонслужби та розголошувати інформацію про пересування приватних осіб прикордонники не можуть. Щойно скандал із чоловіком Юлії набрав більших обертів, жінка свої сторінки в мережі видалила. Після інциденту на курорт викликали поліцію, і Олександр Фатула вибачився за сказане. Вибач за наш розговор, за нашу ситуацію. Я не хотів нікого обидіти. Я вибачаю вас. Дай вам Бог і вашій сім'ї здоров'я. Наталя Фармус, Ольга Косенко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.